Так. Де це єн? Я не розумію, де є єн. Угу. Де є єн? Може він ще прийде? Зараз. Угу. 37 хвилин. Добре. Я не коли буду в українському стилі, тому що ми з дружиною їдемо в Кентукі. О, а чому просто так відпочивати? У мене буде упражнення там, на війні упражнення. Військове.